поспішаю, але дякую. Дуже приємно отримати від вас слово. Слухайте, пані Маркарова, вітаємо вас. Читав вашу біографію, бачимо, розумна, досвідчена. Гройсман вас хвалить. Залишилось дочекатися, коли за вашу політику вас українці похвалять. Коли ви людям будете зарплати піднімати? Коли буде перерахунок пенсії? Ви говорите про виконання умов з Міжнародним валютним фондом, що ви перед ними звітувати будете. Коли ви перед нашими людьми прозвітуєте? Що ви робите для того, щоб інструментами фіскальної політики зупинити міграцію? Сприяти збільшенню доходів трудових громадян? Ви нам, я маю на увазі не ви, а влада. Ви ж тільки вклинились у цю владу на свою голову. Ви ж нам вішаєте лапшу на вуха, що ви вернете гроші з офшорів. Як їх можна вернути? Лазаренка гроші, він 20 років ніхто не вернув і ще 200 не верне. Єдина можливість вернути гроші з офшорів – це Україну зробити одним великим офшором, де сприятлива податкова база, можливості для інвестицій, захисту цих інвестицій і, як наслідок, створення робочих місць. Коли ви кличете іноземного інвестора, ви нашого інвестора на перший план поставте. Тому що коли внутрішній інвестор біжить, який іноземний до вас прийде інвестор? А коли інвестор біжить з грошима, це катастрофа, це злочин проти українців, тому що в людей не буде роботи, зарплати, не буде соціальної сфери і всього іншого. Скажіть дуже коротко, не оті талмуди, звіти, які ви пишете, а так, щоб дістало кожного серце. Коли буде робота і достойна зарплата? І коли інвестор буде вам дякувати, а не тікати від вашої влади, чорт від ладана? Дякую вам. Дуже дякую, пане голово фракції, за абсолютно правильне зауваження, що реформи тоді є успішними, коли вони доходять до свого завершення. А завершення – це тоді, коли відчувають люди ефект від цих реформ. Саме тому вже другий рік поспіль в нашій бюджетній політиці ми дуже чітко визначаємо пріоритети. Які пріоритети уряду при подачі, в тому числі бюджетної резолюції, державного бюджету. І ті пріоритети, які зазначались в освіті, підняття зарплати на 50% вчителям, в охороні здоров'я, знову ж таки, і підняття зарплати. Да, реформи коштують грошей, але ми бачимо, що і мінімальна зарплата була збільшена, і пенсії були збільшені. Цього, безумовно, недостатньо. Тому з точки зору Міністерства фінансів ми також, ну, як сказати, тримачі балансу, тому можемо збільшувати тільки те, де дійсно є збільшення доходів. А збільшення доходів можливо виключно від економічного зростання. Тому це ключовий пріоритет. Створення робочих місць, сприяння бізнесу. Абсолютно правильно ви кажете, що сприяння бізнесу в першу чергу українському, тому що саме тоді ми залучимо міжнародних інвесторів, коли правила гри в Україні будуть однаковими для всіх. А це і судова реформа, і всі решта великих реформ, які поза межами уряду, але, які, звичайно, ми від них залежимо дуже багато. Тому бюджет – це як мистецтво. Це що ми будемо з національним робити, з нашими вітчизняними. А от сьогодні я хочу подякувати всім депутатам.